16 листопада на Хмельницькій атомній станції відбулася нарада з питань продовження терміну експлуатації першого енергоблока. Нарада проходила за участі президента «Енергоатому» Юрія Недашковського, першого віцепрезидента компанії Олександра Шавлакова, голови Держатомрегулювання Григорія Плачкова, представників Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки, відокремлених підрозділів «Науково-технічний центр», «Атомкомплект», «Управління справами». Відкриваючи нараду, президент НЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський зазначив, що питання продовження терміну експлуатації енергоблоків надзвичайно важливе як для Хмельницької АЕС, так і для галузі в цілому. Проектний термін експлуатації першого енергоблока Хмельницької АЕС завершується 13 грудня нинішнього року. Незабаром енергоблок зупиниться на планово-попереджувальний ремонт тривалістю 257 діб. Під час якого будуть виконані всі необхідні заходи – заміна обладнання, яке відпрацювало свій ресурс, комплекс робіт з підвищення безпеки і надійності, постфукусімські заходи – все, що входить до комплексної зведеної програми підвищення безпеки, затвердженої урядом. Саме ці умови є обов'язковими для отримання ліцензії на новий строк служби енергоблока. Звичайно, це не перша нарада, ми дуже багато робили попередніх нарад, де аналізували ситуацію безпосередньо і специфіку Хмельницької атомної електростанції. У нас дуже великий досвід отримання ліцензії на продовжений срок служби. Хмельницький енергоблок номер 1 уже 10-й йде по рахунку, тобто досвід попередніх 9 блоків ми повинні були, маємо максимально використати для того, щоб успішно завершити всі ці заходи і отримати ліцензію на продовжений срок служби. Є специфічні проблеми, які притаманні саме Хмельницькій атомній електростанції, перший енергоблок. Корпус реактора першого енергоблоку має у сварних швах підвищений вміст нікелю, що потребує додаткових досліджень, перш ніж приймати рішення про можливість його експлуатації у продовжений срок служби. Є інші особливості, пов'язані із залученням підрядних організацій, які будуть приймати участь у виконанні модернізаційних робіт. За словами Юрія Недашковського, важливу роль відіграють і питання фінансування та освоєння коштів. Ще пакет рішень забезпечити проведення змін у наших планах фінансування до 1 грудня. От такі ключові рішення було прийняті. Ми подивилися стан з точки зору технічних характеристик, з точки зору готовності і колективу станції, і колективу підрядників, які будуть виконувати ці роботи. Я оцінюю стан як у цілому задовільний, але для того, щоб ми за оцей запланований період 257 діб виконали все, що заплановано, і успішно обґрунтували можливість роботи енергоблоку понад проектний срок служби, ще треба дуже напружено попрацювати і колективу станції, і, звичайно, колективу центральної дирекції. З присутніми на нараді представниками Держатомрегулювання, Державного науково-технічного центру з ядерної і радіаційної безпеки були узгоджені плани, графіки і підходи до надання обґрунтовуючих матеріалів, порядку їх розгляду в регулюючому органі. Всі зусилля спрямовані на те, щоб не втратити жодного дня із запланованого графіка. Всі роботи виконати вчасно і якісно. До речі, два сучасних і безпечних блоки Хмельницької АЕС – це і гарантія майбутньої співпраці з Євросоюзом у царині ядерної енергетики. У нас немає іншої альтернативи, окрім як продовжувати сроки служби блоків. Інша справа, що це треба робити дуже суворі відповідності до нормативних вимог. Якщо блок раптом з якихось там зовсім непередбачених форс-мажорних причин стане не блоком, що перебуває в експлуатації, а блоком, який виводиться з експлуатації, то він уже не генерує додаткові кошти, не генерує продукцію товарну, а він навпаки буде споживати кошти, поглинати кошти від компанії на зняття його з експлуатації. І це, звичайно, могло би поставити дуже жирний крест на будь-яких там планах перспективного розвитку. Це вже зовсім інший статус, треба розуміти. Звичайно, що рано чи пізно така ситуація настане, до неї треба готуватися, але ми вважаємо, що у нас на сьогодні є всі і технічні, і економічні, і соціальні можливості зробити так, щоб цей ще блок дуже довго, ще щонайменше 20 років працював на користь держави і забезпечував робочими місцями колектив станції. А те, що ви питаєте про проект «Енергетичний міст», звичайно, він може бути реалізований лише за умови, що на майданчику Хмельницької атомної станції працює два енергоблоки.
Не менш важливим, як продовження терміну експлуатації першого енергоблока Хмельницької АЕС, є також добудова третього і четвертого енергоблоків. Президент компанії прокоментував і це питання. На сьогодні ви знаєте, що урядом затверджено оновлене техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. Ми розробили проєкт закону, який після погодження всіми зацікавленими центральними органами виконавчої влади має надійти від Кабінету міністрів України до парламенту України. Паралельно потрібно, відповідно до законодавства, здійснити цілий ряд ще додаткових заходів, зокрема, це здійснити так звану оцінку впливу на довкілля відповідно до нового закону про екологічну безпеку, який нещодавно набрав сили. І ми зараз цю роботу розпочинаємо разом з нашим Міністерством природи і екології України. Нам потрібно буде провести ще, вірніше, завершити вже розпочаті раніше консультації про трансграничний вплив із сусідніми державами відповідно до конвенції ЕСПО, до якої там свого часу приєдналася Україна. Потрібно також провести громадські слухання, щоб дати можливість усім громадянам задати питання відносно безпеки, експлуатації блоків, показників, за якими вони будуть працювати. Разом, уже завершивши всі ці заходи з проектом цього закону, про який я сказав, з затвердженим урядом техніко-економічним обґрунтуванням, надати до парламенту. Ми плануємо цю роботу завершити до кінця поточного року з тим, щоб ще цим складом парламенту прийняти відповідний закон, після чого вже почнеться активна фаза будівництва. Залучувати кошти на добудову цих енергоблоків ми якраз плануємо паралельно, а точніше від реалізації проєкту «Енергетичний міст», оскільки він, проєкт «Енергетичний міст», дасть можливість «Енергоатому» отримати довгостроковий експортний контракт на реалізацію електроенергії України і Європи. І цей експортний контракт ми плануємо використати в якості залогового механізму, заставного механізму, в якості застави для отримання кредитних коштів, необхідних для добудови. Тієї частини кредитних коштів, які будуть доповнювати власні кошти «Енергоатому» та експортно-кредитних агенцій, які будуть участвувати в цьому проєкті.